Вітаю, я Шерлай Володимир Іванович, мені 63 роки. Являюся депутатом Жашківської районної ради, голова постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, правової політики, законності і правопорядку. Представляю політичну партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в місті Жашкові. Громадською діяльністю займаюся з 2013 року, з початку подій на Майдані. В жовтні 2015 року був обраний депутатом Жашківської районної ради від міста Жашкова. Мета моєї діяльності – стимулювати, мотивувати та контролювати державних службовців міста Жашкова та Жашківського району до виконання їхніх службових обов'язків належним чином, щоб всі жителі міста Жашкова та Жашківського району були соціально та юридично захищені, мали змогу духовного та матеріального зростання, підіймаючи рівень свого життя та життя своїх близьких, незважаючи на статус. Протягом своєї депутатської діяльності, відповідно до заяв, звернень громадян, відповідно до своїх повноважень та обов'язків, цими питаннями я займаюся протягом майже 3 років. Кожен з нас своїми діями будує майбутнє нашої держави. Тому давайте будемо робити це без брехні і лицемірства. Ми не байдужі до нашого майбутнього. Тому запрошую періодично переглядати мій відеоканал, створений для донесення інформації жителям міста Жашкова та Жашківського району, як перше джерело про події, пов'язані з моєю громадсько-політичною діяльністю. Для цього вам потрібно підписатися на цей відеоканал. Після перегляду залишайте свої відгуки, пропозиції, коментарі та ставте лайки або дизлайки.